У спекотну пору люди прагнуть комфорту. Один із варіантів – прохолодні напої. Найпоширенішим влітку є квас. На що варто звертати увагу та які норми зберігання такого напою – далі в сюжеті. Літня спека створює неабиякий попит українців на прохолодні напої. Наразі у місті Черкаси працює 58 точок, де продають розливний квас. Це традиційний слов'янський напій, який виготовляється способом живого бродіння. Квас – це безалкогольний напій, який виготовляється шляхом молочно-кислого бродіння та спиртового бродіння. При цьому в ньому не повинен бути вміст алкоголю більше 1,2%. Необхідно відрізняти живий квас, який проходить повну технологію приготування відповідно до рецептури, та напій, який виготовляється по скороченій технології з додаванням консервантів, підсолоджувачів, барвників та ароматизаторів. Купуючи квас, щоб освіжитись, варто обов'язково звертати увагу на важливі пункти. Необхідно в першу чергу звертати увагу на термін придатності квасу. Чому? Тому що живий квас, який виготовляється по технологіям, він зберігається десь приблизно 1-3 доби, в залежності від марки, яка виготовляє та технології, і при температурі від 0 до 10-12 градусів. Також варто звертати увагу на те, в якій ємності зберігається напій. У ній повинен бути холодильний елемент. Не менш важливо помітити і етикетку. Якщо на етикетці не прописано, що там є закваска, молочно-кислі бактерії, тоді це, скоріше всього, штучний квас. Якщо у ньому є підсолоджувачі, це також свідчить про відсутність живих мікроорганізмів. Він зберігається довше, але у такого напою відрізняється смак. Фактично усі умови реалізації та зберігання квасу покладаються на виробників та продавців. В бочки по 20 літрів. Кожний день його замінюють. Як правило, увесь квас за день використовується, адже поціновувачів такого прохолодного напою не бракує. Квас обожнюю, тому що це єдиний напій, який охолоджує в літній період. Проте є й ті, які навіть у спекотну погоду не надають перевагу квасові. Квас не дуже люблю. Я, якщо і п'ю, то може один чи два за все літо. Юлія Зарудніцька, Дмитро Горозія, Віка Новини.